Сьогодні на першій шпальті. Наочний приклад. Що буде з надходженнями до бюджету, якщо припинити щемити бізнес? Наш головний постулат – це довіра до бізнесу. Аналоговий або цифровий? Яке майбутнє у ринку фіксованого зв'язку? У фіксованій телефонії не таке песимістичне, що ли, будущее. Офшорний рай. Як створити прийнятну для бізнесу податкову систему? Ну і ще одне. Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура. Українська таможня, яка знаходиться за моєю спиною, лідирує серед органів, які отримують взятки і препятствують роботі бізнесу. Казалось бы, что таможенники, которые получают зарплату в 5000 гривен в месяц и при этом живут в шикарных особняках, никогда не смогут стать другими. Но это представление полностью опровергает пример Одесской региональной таможни, где удалось победить системную коррупцию всего за полгода. Оказывается, все дело не в возможности, а в желании. Кількість скандалів на митниці зростає з кожним місяцем. Тільки за минулий тиждень на хабарі було спіймано керівництво Запорізької митниці. А керівництво Волинської митниці взагалі відсторонене в повному складі через скарги бізнесу. Бізнесмени жалуються на таможню, що у них слишком завищені індикативні ціни, часто дуже, які не відражають реальну ціну інвойсів. І це не означає, що часто, что бизнесмены занижают стоимость товаров, а просто в базе цены другие, если это, ну, цены же разные могут быть, там скидки у поставщиков, у производителей и так далее. То есть они жалуются на это, и когда есть разное расхождение и понимание цен, то всегда это принципиальный теоретический источник для коррупции, для решения тех или иных вопросов. Второе – это нетарифное регулирование. Товары, которые подлежат таможенному контролю, могут еще попадать под 5 разных государственных видов контроля, плюс разрешительная система, это замедляет прохождение границы и увеличивает коррупционные риски. Третье – это серый импорт. Определенные товары возятся в Украину с уклонением от налогообложения, и от этого страдают многие белые импортеры, потому что их цены на их товары являются неконкурентоспособными с ценами на товары, которые возятся в серую. И четвертое – это несогласованные действия между налоговиками и таможенниками. Вирішити проблеми на митниці, безумовно, можна. Треба тільки захотіти, відзначають експерти. Щоб ми не дискутували про механізм, їх є купа. Від автоматизації до там, від ліберальної автоматизації до радикальної віддання відомства там, британській королівській компанії. Немає значення. І перше, і друге не спрацює, якщо не буде бажання першої особи відомства і перших осіб держави робити ці зміни. Тобто зараз все впирається в людей. І брехня, коли говорить, що давайте міняти систему. Як не міняє систему, якщо на ній стоїть який-небудь несіров, система буде корупційною. Один з небагатьох прикладів, коли митниці вдалося полегшити життя бізнесу – Одеська митниця. Про те, як це вдалося зробити, першій шпальті розповіла її керівник Юлія Марушевська. От ви прийшли реформувати Одеську таможню. Що за це час дійсно вдалося зробити? Як ви оцінюєте самі свої результати? Одні з перших кроків, які були зроблені, це скорочення роботи по орієнтуванням. Ви знаєте, що на митниці величезна проблема – це коли різні силовики з усіх навколишніх відомств, там прокуратура, міліція, служба безпеки, прикордонники, всі підряд вважають просто справою своєю зупинити вантаж і доглянути. Мій перший захід, власне, на митниці відбувся, коли я зустрілася з прокурором з Києва, який зупиняв якийсь китайський вантаж в Одеському порту на євротерміналі. Я просто прийшла і запитала, що тут робити? Він такий, от, у мене якесь орієнтування, хтось мені написав листа, що я маю доглянути цей вантаж. Просто те, що ми відразу в 10 разів зменшили кількість ось таких фізичних доглядів вантажів сторонніми структурами за рахунок підписання меморандуму міжвідомчого,
Це вже результат, який відчули і митники, і бізнес відразу, і за який вони, в принципі, були вдячні, тому що ну, це ненормально, коли там будь-хто за своїм бажанням може тебе зупинити, і весь бізнес зупиниться, тобто всі процеси зупиняться автоматично. Наступна наша принципова позиція була, це те, що ми намагаємось проводити митне оформлення за ціною, вказаною в договорі, за ціною інвойсу. Тобто ми не користуємося ось цими центральними базами даних на кожному кроці, так як це ось постановами Кабміну дуже часто вимагається. Ми прийняли декілька доручень, серед яких митне оформлення для країн, там, 37 країн – це Європейський Союз, Канада, Штати, Нова Зеландія, Австралія, тобто ті країни, які є стабільними партнерами України. І якщо з цих країн є сертифікат походження товару, то митне оформлення такого товару проходить за ціною договору, а не за ціною, як там митник подивиться і скаже, ну там мені не підходить, ти мусиш заплатити там за ціною в два рази вищою, там, тому що є така ціна в центральній базі даних. Тобто ми від цього відмовились. Наш головний постулат – це довіра до бізнесу. Тобто всі ці кроки, які ми зробили, вони призвели до того, що нам через два місяці, як ми почали роботу на Одеській митниці, нам вдалося протягом наступних декількох місяців на понад 180 мільйонів перевиконати план надходжень до бюджету. Скажіть, ну от ви говорите, що на 180 мільйонів гривень вдалося більше зібрати денег. За счет чого? Що дало ці допущені поступлення? Зараз мені подобається те, що на Одеську митницю почали переходити компанії, які хочуть працювати за чесними і зрозумілими якимись передбачуваними правилами. Фактично, за той час, доки я на Одеській митниці працюю зі своєю командою, до нас прийшли там такі компанії, як Watsons, Fozzy Group, Imperial Tobacco, це з світових. Тобто доволі великі компанії, вони обирають місце, де вони можуть передбачити, що буде відбуватись. Так само там Спецсталь з Запоріжжя прийшла, тобто українські так само компанії, вони цінують сервіс. Тому що основне, з чим ми прийшли, це з тим, що митниця – це не просто контроль, не тільки контроль. Митниця – це перш за все сервіс і безпека. А насколько вообще реально сделать то же самое с таможней в всеукраинском масштабе, что делать, что произошло с полицией? То есть обновить вот весь состав. Это вообще, в принципе, возможно? То есть есть такие кадры, что говорят, патрульная полиция, это там 6 месяцев обучил, и человек готов. А таможня там научиться надо дольше и так далее и тому подобное. Я впевнена, что та модель, яку ми пропонуємо, вона реально конкурентна. І вона реально пропонує найкращі сервіси для бізнесу. І я очікую, що саме підтримка бізнесу, який звикне до нормального ставлення, до нормальних цін, до прозорих, передбачуваних процедур, та, до якихось правил гри. І цей тиск вже від бізнесу стане поштовхом до того, що ця модель буде імплементуватись вже і на інших митницях українських. Можете об'яснити просто ваше мнение, да? Чому до сих пор ніхто не обращав на це внимание, тим і займався? Ведь якщо ми посмотримо ну, на те, як живуть таможники і в Одеській області, і в Закарпатті особливо, то ми бачимо, що там їх уровень життя совершенно не відповідає їх доходам, так м'яко говоря. Тобто це ж все було на виду. Чому ніхто не займався тим, щоб убирати корупціонерів із таможенної служби до сих пор і щось міняти? От самого верху. Я не можу сказати, чому це ніколи не відбувалось. Там щодо рівня життя, то я ну реально бачу там які реальні зарплати цих людей. І які, кстати? Ну, за штатним розписом оклад, та рядового інспектора він починається з 1700 гривень. Що він там робить? У нього простий вопрос. За 1700 гривень хто працює? Ну, коли я питаю там з усіма надбавками, преміями і так далі, це виходить там 2500-3000 гривень. І ну, ось так, але в той же час, бачите, працюють люди. Вам не кажется, что я тогда более конкретно задам свой вопрос, что на самом верху нет политической воли изменить эту систему в корне? Ну, вот сделали вам эксперимент, одна область, хорошо, у вас есть положительный результат, но дальше что? Розумієте, політична воля, вона з'явиться під тиском суспільним і під тиском економічних проблем. Так, політичної волі попередньо не було, тому що нас взагалі всю країну дуже часто наші еліти розглядають просто як ресурсну базу для якихось власних потреб. Ви впевнені в тому, що у вас, наприклад, в Одеській таможні не залишилось людей, які там будуть брати взятки, які беруть взятки?
Я не заперечу того, що, можливо, на рівні нижчому інспекторів та, є якісь такі дрібні побори. Я, якщо ми про таке дізнаємося, відразу людей звільняю. Тобто, незважаючи на те, що потім починаються там суди і так далі, тому що немає якоїсь доведеності цілковитої, в нас толерантності немає до цього. Там, чи це 20 доларів, чи це 100 доларів, мене це не цікавить. І як тільки я отримую таку інформацію, ми відразу з цим пересікаємо. Як поступати підприємцю, який попав в таку ситуацію? Не платити. Не платити. Реально можна пройти митне оформлення, не заплативши хабаря. Звернутися, в мене є сайт, де можна написати на Фейсбук. Ми постійно моніторимо, якщо є якась, у мене є аналітична група, яка щодня моніторить, якщо є якісь затримки. Тобто, якщо вантаж затримується більше 5 годин, нам відразу видно, що він затримується, і ми вже там телефонуємо, з'ясовуємо в керівника відділу митного оформлення, в чому справа, чому відбувається ця затримка. За потоком новостей о развитии связи третьего поколения у нас в стране многие позабыли о том, что на этом рынке существует еще один мощный игрок. Крупнейший оператор фиксированной связи «Укртелеком», принадлежащий Ринату Ахметову. Многие считают эту компанию отсталым технологическим монстром, эдаким чемоданом без ручки, которую и нести тяжело, и бросить жалко. Впрочем, эксперты не согласятся с этим утверждением. Они говорят о том, что у «Укртелекома» есть достаточно средств и ресурсов для того, чтобы в ближайшее время пощекотать нервы мобильным операторам. «Укртелеком» – ведущий национальный игрок телекоммуникационного рынка Украины. Компания – однозначный лидер в сегменте фиксированной связи. Данное лидерство ей обеспечила история. Ще від початку 2000-х за «Укртелеком» велася запекла боротьба. Новини про можливу приватизацію компанії тримали в напрузі всю країну. Адже тоді компанія була монополістом із фіксованого зв'язку та мала єдину в країні 3G-ліцензію. Ця ж історія для «Укртелекома» зіграла не найкращу роль. Нині про становище компанії говорять такі цифри. Минулого року дохід найбільших операторів мобільного зв'язку «Київстара» та «Водафону» склав відповідно 13,5 мільярдів гривень і 10 мільярдів гривень. Натомість «Укртелеком» заробив 6 мільярдів 700 мільйонів. Обігнати монополісту вдалося лише найменшого стільникового оператора – «Лайфсел», виручка якого склала 4,5 мільярди гривень. Якщо говорити про «Укртелеком», то ну, ми бачимо, що за останні десятиліття у них суттєво скорочується абонентська база, база стаціонарних телефонів, і, можливо, певне збереження аналогового сегменту, воно може, ну, принаймні, зекономити певні гроші для компанії в цьому, ну, фактично, помираючому сегменті. Утім, ставити хрест на «Укртелекомі» зарано, стверджують експерти. Наразі компанія націлилася на нові ніші і ще може гучно про себе заявити. Всім відомо, что это актив господина Ахметова, и господин Ахметов проинвестировал в данную компанию. Но есть основные плюсы данной инвестиции. Це, очевидно, і телебачення, і інтернет, і інші платежі, інші сервіси, які, в принципі, зараз доступні в мобільному сегменті, але можуть надаватися більш якісно за допомогою фіксованої лінії. Ніша, яку має займати «Укртелеком», це, скоріше всього, присматриватися к Internet of Things, IoT-ринку, ринку інтернет-вещей. Почему? Потому что именно «Укртелеком» обладает достаточно большим покрытием и доступом к большому количеству домохозяйств. И это, наверное, является самым ценным, что есть у «Укртелекома». «Укртелеком», я думаю, занял своего рода выжидающую позицию. Имея те частоты, которые подходят под 4G, это очень большой в перспективе конкурент для основных операторов мобильной связи. Експерти багато очікують від «Укртелекому». Та чи не помиляються вони? Як насправді розвиватиметься компанія Рината Ахметова? Вочевидь, знає директор цієї компанії Юрій Курмас. Ексклюзив першої шпальти. У
Мы сегодня говорим об Укртелекоме. Я знаю, что за всей этой суетой, 3G, мобильные операторы, Укртелеком немножко как-то подзабыт. Вам не обидно, вот, что про Укртелеком не вспоминают? Ну, я не совсем соглашусь с тем, что Укртелеком забыт. На мой взгляд, вот последнее время Укртелеком достаточно активно себя проявляет. Расскажите нам тогда, вот почему граждане сегодня должны интересоваться Укртелекомом? Что у вас происходит? В Укртелекоме на сегодняшний день происходит такая кардинальная трансформация всего бизнеса, включая предприятия, включая телекоммуникационную инфраструктуру Укртелекома. Для того, чтобы это обеспечить, и необходима была вот та трансформация бизнеса компании в целом, как и ее организационной структуры. Если мы привели такое сравнение, изменение структуры управления, замена ключевых руководителей, это как бы заменить мозги, да, в компании. А вот что касается скелета, что касается оборудования, насколько я понимаю, оно по-прежнему у вас остается Укртелекомовским. Что здесь происходит? Мы приступаем к следующему этапу. Модернизации технологической инфраструктуры Укртелекома. Mm-hmm. Это касается как и линейного оборудования, полностью модернизируется медная инфраструктура всех каналов связи Укртелекома. Медные провода заменят на оптику? Заменяется на оптику. Точно так же устанавливается новое станционное оборудование, совершенно нового технологического уровня, которое обеспечит передачу больших объемов информации в совершенно другом качестве. И это все на уровне целой компании, да? Абсолютно. Это осуществляется модернизация абсолютно во всех регионах, во всех филиалах Укртелекома, рассредоточенных по всей территории нашей страны. Ну и какие сроки ставятся? Есть какие-то этапы, так говорят, milestones, да, для этого проекта модернизации? Да, вот мы приступаем к этой кардинальной технологической модернизации инфраструктуры технической Укртелекома в этом году. Мы уже первые результаты ощутим в конце этого года. Программа рассчитана на 3-летний период. В течение этого 3-летнего периода будет модернизирована в большей части городов и населенных пунктов так называемая сеть доступа. Это часть технологической инфраструктуры, которая непосредственно взаимодействует с конечным потребителем. Она будет полностью заменена на современные технологические решения, которые обеспечат высочайшее качество того контента или той информации, которой будет пользоваться наши потребители. А вот мобильные операторы, ключевые, которые у нас присутствуют на рынке, они уже махнули рукой на голосовые услуги, говорят, что там все равно уже мы не можем повышать тарифы, мы не можем зарабатывать на голосовой, и они сейчас главный фокус делают на передаче данных. Это должно, по их мнению, позволить им окупить те инвестиции, которые есть. У вас как? Голосовая часть, насколько будет значительной в вашем бизнесе? Мы также, следуя общемировому тренду, фокусируемся не исключительно на голосовых услугах. Мы, как я уже сказал, расширяем спектр предоставляемых услуг. Мы предлагаем на сегодняшний день нашим конечным потребителям так называемые пакетные услуги. И услуга традиционной голосовой стационарной телефонии будет занимать свое определенное место в спектре тех услуг, о которых я уже сказал. Это вполне очевидно, потому что мобильная голосовая телефония вытесняет стационарную голосовую телефонию. Это общемировой тренд. На сегодняшний день в Украине 60 миллионов мобильных телефонных номеров используются потребителями против 7 миллионов стационарных телефонных номеров. Это несопоставимые цифры. Таким образом, голосовая телефония занимает не более 11% в общем объеме телефонных номеров. А есть вообще у нее будущее? Потому что я знаю людей, которые вообще отказались от фиксированного телефона и дома пользуются только мобильным. Не произойдет ли так, что фиксированная телефония вообще прекратит свое существование? На мой взгляд, у фиксированной телефонии нет такое вот пессимистичное, что ли, будущее. Как бы то ни было, но у фиксированной телефонии есть свои преимущества. Это прежде всего стабильность. Это возможность осуществлять телефонные разговоры достаточно длительные, не задумываясь о длительности разговоров с родными, близкими, с партнерами по бизнесу.
Вот эта трансформация, которая осуществляется в Укртелекоме, и модернизация технологической инфраструктуры позволит нам перейти к так называемой IP-телефонии. Это более высокое качество. И в сочетании с другими пакетными услугами, на мой взгляд, эта услуга достаточно востребованной останется в самое ближайшее время. Минулого тижня у світі вибухнув офшорний скандал. Провідні світові видання опублікували інформацію про те, як відомі у світі політики використовують офшори. Серед фігурантів скандалу опинився президент України Петро Порошенко. Зокрема, газета «The New York Times» написала: клієнтами офшору Mossack Fonseca було близько 215 тисяч компаній та 14 тисяч 135 клієнтів. Серед них 143 політики, члени їхніх родин та пов'язані особи. У це число потрапили 12 високопосадовців, які використовували податковий рай задля захисту своїх статків. Портал MSN. 6 квітня 2016 року. Ну, собственно говоря, публикация вот этих данных, в которых засветился наш президент и другие высокопоставленные чиновники, в чем там на самом деле проблема и в чем на самом деле криминал, если он есть? Для примера я могу сказать, что большинство корпораций, таких как Boeing, Procter & Gamble, ну, практически вся золотая сотня американских компаний, европейских компаний, которые торгуются на лондонской бирже. Можете взять их годовые отчеты, у них есть раздел там subsidiaries, это дочерние компании. Вы найдете там море компаний из Багамских островов, из Панамы, и где угодно. Они выстраиваются для того, чтобы избегать двойного налогообложения, для того, чтобы структурировать правильно бизнес. Это обычно практика глобального бизнеса, международных холдингов, которые продают продукцию по всему миру и производят ее по всему миру. Конечно, мы можем долго с различными юристами об этом спорить, с международными юристами, приобрел, не приобрел, является он собственником, не является, вносил $1000, не вносил. Когда он должен внести эти $1000 там, или $500, то, что было в этих сертификатах указано. Однако, на мой взгляд, все-таки, если мы отойдем от моральных аспектов подобных вещей, то нарушение президента состояло в том, что ним не были обнародованы в своей декларации подобные инвестиции в иностранную компанию. Но вот сейчас, собственно говоря, если у какого-то политика есть вот такие компании, что им грозит? Как показывает практика, в общем-то, переживать ни президенту, ни какому-либо украинскому политику, особенно приближенному к власти, особо не стоит. Украинским политикам при таком подходе и фактически, на мой взгляд, молчаливом согласии общества, потому что мы видим, что произошло в той же Исландии, когда люди просто вышли и потребовали отставки, у нас же все происходит очень тихо, молча, никто ни о чем, ну, разве что там может в Верховной Раде там кто-то выйти на трибуну, выкинуть какие-то лозунги, однако сам народ очень пассивно к этому относится и ничего не делает. Ну и у нас уже есть реакция президента. Он уже заявил, что начинает программу по деофшоризации украинской экономики. А как вы вообще относитесь к такому заявлению? Со своей точки зрения, я отношусь к этому как к очередному заявлению президента, которое он не исполняет. Здесь я, наверное, соглашусь с коллегой, потому что действительно для того, чтобы провести минимизацию влияния офшоров на экономику, нужно создать здесь условия. Это и изменение в налоговый кодекс, вот та реформа, которая предлагалась Южаниной, да, комитетом Южанина, то есть она была провалена по сути, да. Вот. Снижение налогового давления не состоялось в 2016 году. Вот. То есть для того, чтобы бизнес отлучить от каких-то законных или полузаконных, или вполне законных схем, связанных с минимизацией налогообложения, нужно создать здесь, внутри страны, такие условия, чтобы им хотелось сюда вернуться. Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура. Эта программа посвящена у нас России и состоянию экономики в этой стране. Первое, что хотелось бы услышать, это очень странную цитату Дмитрия Медведева. Давайте ее послушаем.
Прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв заявив, що економіка адаптувалася до дешевої нафти, а росіяни – ні. При цьому російська економіка у лютому впала на 2,7%. Кількість безробітних в Росії стрімко зростає, а число бідних у Росії зросло до максимуму за 9 років. Економічна правда, 25 березня 2016 року. В принципі, в Росії завжди набагато оптимістичніше коментують ситуацію, ніж все є насправді. Якщо у них все погано, то вони кажуть, що у них все добре. Якщо у них все гірше, то вони кажуть, що Росія готується до зросту. А якщо у них погано настільки, що слово «стабільність» починає походити від слова «біль», от тоді Медведєв говорить, що росіяни не пристосувались. Так ти думаєш, що кінець уже все? Ні, кінець буде тоді, коли у Медведєва з'являться такі кола під очима, що він буде схожий на панду, і він змінить прізвище Медведєв на Пандорін. Але це буде тільки середина. А слідча цитата президента Росії Владимира Путіна, який призвав російський бізнес не уходити з України. Це при тому, що Яценюк оцінює стан української економіки слідчим образом. Давайте послухаємо. Президент Російської Федерації Володимир Путін на закритій зустрічі з бізнесом порекомендував поки що не продавати активи в Україні. Валовий внутрішній продукт України у лютому виріс на 1% на тлі падіння російської економіки. Але ж, як казав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, такий незначний ріст говорить про те, що ми сидимо в ямі. Економічна правда. 25 березня 2016 року. Тобто ми загнали російський бізнес у яму. Правда, нам би ще самим з тої ями вибратися. Ну, третя штата із Росії касається Роснефті і Газпрома, які, по суті, засекретили свої об'єми закупок для того, щоб нікому не було ясно, скільки там воруються средств. От яка є новость. Міністерство енергетики Російської Федерації підтримує проект розпорядження, що позбавить держкомпанії «Газпром» і «Роснефть» від обов'язку публікувати в єдиній інформаційній системі дані про ряд закупівель. Та компанії зможуть не публікувати дані про закупівлі нафти і газу, послуги з їх транспортування, з продажу землі та отримання кредитів в іноземних банках. Економічна правда. 28 березня 2016 року. Тільки не це! Як же ми тепер здогадаємось, які розміри відкатів у Росії? Як ми тепер будемо знати, чи у них вже справи дуже погано, чи ще гірше нікуди?